Дорогі брати і сестри, сталася трагедія. Росія розпочала воєнні дії проти України. Українська православна церква завжди була, є і буде своїм народом. Я сьогодні звертаюсь до всіх вірних нашої церкви. І до всіх українців. Не впадайте в паніку. Господь з нами. В ці дні ми повинні показати свою мужність. Ми повинні об'єднатися один з одним в молитві, в любові до Бога, в любові до своєї батьківщини і в любові один до одного. Нам прикро. Що так сталося. Але Бог з нами не треба впадати в вічі. Треба усі дні посилити покаянну молитву за нашу українську землю і за наш народ. Я би хотів сказати декілька слів, і звернутися до президента Росії. Володимира Володимировича Путіна Українська Православна Церква завжди послідовно захищала цілісність і суверенітет нашої держави. І ми сьогодні просимо вас, Володимир Владимирович, встановіть війну. Наші народи, український народ і російський народ, народи, які вийшли з однієї Київської, Дніпровської купелі. І самый великий позор для нас, що ми воюємо один проти другого. Війна між такими народами, вона називається Каиновым убийством, потому что она повторяет первый грех убийства, який совершилось на земле. Когда сын Адама Каин убил своего младшего брата Авеля. Я призываю всех к благоразумию, Господь сотворил нас разумными творениями. И одарив нас великим даром Слова. И этим разумом и Словом мы должны решать все проблемы, которые возникают между нами на Земле. Я призываю всех, чтобы война остановилась, и чтобы мы сели за стол переговору и цивилизованным, божественным путем с помощью ума и слова. Разуму і Слово рішили ті проблеми, які сьогодні нас розділяють. Пусть Господь хранить наших воїнів. ми сьогодні особливу любов і підтримку виражаємо нашим воїнам, які захищають цілісність, захищають і бережуть нашу землю, нашу українську народ. Нехай Господь благословить вас і допомагає, і береже всіх вас. Я вірю і надіюсь, що здоровий глузд візьме верх. І ця трагедія, яку ми сьогодні переживаємо, буде скоро припинена, і ми знову будемо в мирі насолоджуватися. Даром життя, яке Господь кожному з нас подарував. Не для того, щоб ми друг друга вбивали, а для того, щоб ми друг друга любили. Нехай Господь буде з нами.